Добрий день, шановні члени журі! Вас вітає Грекова Лілія, учениця 10 класу Городницького ліцею Городницької сільської ради. Пропоную вашій увазі власне дослідження на тему «Психологічні особливості переживання самотності у підлітків та її взаємозв'язок з емоційним інтелектом». На сьогоднішній день криза в сучасному українському суспільстві, швидкий темп життя, соціальні, політичні та економічні зміни, прогрес інформаційних технологій негативно впливають на психологічний стан та здоров'я людей. Все це призводить до підвищення напруженості в соціальних відносинах, викликає почуття безнадійності та самотності, особливо у підлітковому віці, найскладнішому періоді формування особистості. Актуальність роботи полягає в тому, що умови, в яких протікає життєдіяльність сучасного підлітка, є небезпечними та часто викликають почуття самотності, а для зменшення її негативного впливу необхідно розвивати емоційний інтелект, який сприяє вмінню володіти собою, дозволяє керувати своїми емоціями і почуттями та успішно організовувати взаємодію з людьми. Мета роботи – дослідити особливості переживання самотності у підлітків та її взаємозв'язок з емоційним інтелектом. Дослідження проводилось на базі Городницького ліцею, вибірку склали 48 учнів 9-10 класів віком 14-15 років. Перший етап дослідження спрямований на вивчення рівня суб'єктивного відчуття самотності. 19% респондентів мають високий рівень, їм характерна сором'язливість, 46% – середній рівень, 35% – низький рівень. За статевою приналежністю більше дівчата мають високий рівень відчуття самотності – 33%, ніж хлопці – 25%. Другий етап спрямований на вивчення рівня особистісної тривожності. 19% респондентів мають високий рівень, 33% респондентів мають середній рівень, 48% – низький рівень. Наступний етап дослідження спрямований на вивчення рівня емоційного інтелекту. 27% – низький рівень, 48% – середній, 25% – високий рівень. Результати дослідження складових емоційного інтелекту. Емоційна обізнаність. 24% мають низький рівень, 50% – середній рівень, 26% – високий рівень. Управління своїми емоціями. 28% мають низький рівень, 42% – середній рівень, 30% – високий рівень. Самомотивація. 26% мають низький рівень, 54% – середній рівень, 20% – високий рівень. Вони здатні йти до своєї мети, не звертаючи увагу на зовнішні фактори. Емпатія. 23% мають низький рівень, 49% – середній, 28% – високий. Розпізнавання емоцій інших людей. 23% мають низький рівень, 48% – середній рівень, 29% – високий рівень. Наступний етап дослідження – це анкетування, наскільки ви сором'язливі. 23% підлітків відчувають почуття сором'язливості часто, а 13% – рідко. В порівнянні з однолітками 68% також, як і всі, сором'язливі. До основних причин сором'язливості відносять невпевненість, замкнутість, нерішучість, страх, низька самооцінка та соціальні навички. Сором'язливість впливає на спілкування, самотність, емоції, успішність та зовнішність. 63% підлітків вважають, що можна подолати сором'язливість. Під час дослідження ми дійшли до наступних висновків. Одним із основних чинників, який суттєво впливає на виникнення та переживання почуття самотності у підлітків, є недостатньо розвинений емоційний інтелект, який не є вродженою характеристикою, а формується в різних вікових періодах під впливом певних чинників. Суб'єктивне переживання самотності проявляється у кожного респондента по-різному. Найбільша кількість середнім рівнем переживання почуття самотності – 46%, а найменше з високим рівнем – 19%. Більше дівчата мають високий рівень переживання почуття самотності, ніж хлопці. У 19% респондентів високий рівень особистісної тривожності і їм властиві замкнутість, самотність, невпевненість в собі, проблеми в стосунках з однолітками. У всіх складових емоційного інтелекту максимальне значення має середній рівень. Максимальне значення високого рівня мають управління своїми емоціями та розпізнавання емоцій інших людей, а найнижчі – у самомотивації. Максимальне значення нижчого рівня мають управління своїми емоціями, а найнижчі – у емпатії та розпізнавання емоцій інших людей.
Дослідження показали, що одним із основних чинників, який впливає на виникнення та переживання почуття самотності у підлітків, є недостатньо розвинений емоційний інтелект. У респонденті з високим рівнем самотності переважає низький рівень емоційного інтелекту, а підлітки з низьким рівнем суб'єктивного переживання самотності добре управляють своїми емоціями та почуттями. До основних причин виникнення сором'язливості відносять невпевненість, нерішучість, замкнутість, страх, низька самооцінка, тому сором'язливість найбільше впливає на самотність спілкування, емоції, хоча більшість учнів вважають, що сором'язливість можна подолати, тому були зроблені поради. Як впоратись з самотністю та поради щодо розвитку емоційного інтелекту. Сучасні умови життєдіяльності людини є небезпечними, соціально напруженими, безнадійними та часто викликають почуття самотності. А для зменшення її негативного впливу необхідно розвивати емоційний інтелект, який сприяє вмінню володіти собою, дозволяє керувати своїми емоціями і почуттями та успішно організовувати взаємодію з людьми. Дякую за увагу!